шукай вечорами. Оплески, визнання та слава. Ось про що мріє кожен артист. Але Марія – незвичайна співачка. Вона відрізняється сильною вдачею. Про таких, як вона, кажуть, люди з особливими потребами. У неї ця особлива потреба – зір. Вона потрапила до десятки найкращих незрячих співаків світу. Ой, ти місяцю, я зіронька ясна я. Ой, ти парубок, я дівчина красна я. Про це Марія говорити не соромиться, адже живе повноцінним життям, має освіту педагога, виступає за кордоном. Мріє відвідати Венецію, тільки не хоче говорити про державну допомогу. Творчість підтримує державу, ну не держава, а творчість, навпаки. От. Ну, дуже би було добре, якби держава підтримувала талановитих інвалідів, ну, фінансово. Держава дає нам стимул підтримувати її, може потім колись держава підтримає нас. Обмовляється тільки, що на відміну від України, до прикладу, у сусідній Польщі про таких осіб дбають. Там забезпечують навчання людям, ну, наприклад, вже на рівні вищої освіти. Забезпечують їх всякими засобами для незрячих, ну, комп'ютерами там, всякими побутовими речами, які треба, наприклад, незрячій людині. Можна сказати, забезпечують їм, ну, практично всім, освітою на 100%. А це пан Василь з Мукачева. Він співзасновник спілки осіб з фізичними вадами. Каже, довелося брати ініціативу в свої руки. Самі себе підтримують, самі собі і допомагають. Ну, буває, що держава допомагає нам чим може, а ми людям чим можемо. В першу чергу моральним духом, а все решта, ну, чим можемо. Наша спілка їздить по санаторіях Закарпатської області, наприклад, даємо благодійні концерти і допомагаємо людям, котрим важче, як нам. Ми ставимо скриньку для благодійних пожертв, і ці гроші, які ми збираємо на концерти, даємо людям роздену, плюс на матеріальний потреб. Віктор Мацоло розповідає, держава допомагає в міру можливості. Та й допомога насправді залежить від групи інвалідності. Соціальну щомісячну допомогу. Розмір її залежить від того, яка група інвалідності. А якщо ще є догляд за інвалідом, це перша група А, підгрупа А, то держава надає і таким особам, які доглядають за інвалідом, також матеріальну підтримку. Мінімальна може бути від прожиткового мінімуму і плюс догляд, який також майже як прожитковий мінімум, може бути зараз до 2-3 тисяч гривень. На мою думку, держава, ну, в міру своєї можливості, не все зробила для того, щоб надати повноцінну допомогу таким людям. Немає і медичних програм для людей з вадами зору. А вони необхідні. Зі слів офтальмолога Олега Мороза, щороку кількість хворих з глаукомою тільки зростає. Щоб лікувати недуг, пацієнту щомісяця необхідні спеціальні препарати. А вони, на жаль, не з дешевих. Офтальмологи вже кілька років назад піднімали питання про державне забезпечення хворих з глаукомою. Ці хворі хронічні, вони від часу виявлення хвороби і до останнього дня життя потребують фармакологічного забезпечення, тобто закапування гіпотензивних препаратів. Середня вартість одного гіпотензивного препарата на сьогоднішній день складає 100-150 гривень, але в деяких випадках потрібно закапувати два, а то й три препарати. Якщо хворий цей недуг запустить, є високий ризик втратити зір. Більше того, якщо держава потурбується про таких пацієнтів, осіб з особливими потребами суттєво поменшає. В області в нас на диспансерному огляді знаходяться біля 4 тисяч чоловік, але є негативна тенденція збільшення цих хворих. Щорічно ми виявляємо біля 350 хворих. Потрібні такі програми, де хворих міг би або безкоштовно, або хоча б за пільговими рецептами отримувати гіпотензивні препарати. Таким чином, довгий час вдавалося зберігати зорові функції, і в нас була б менша інвалідність зі сторони органу зору. Але ще одним критерієм нормального життя для людей з фізичними вадами – це облаштування міста. Уже знайомий нам пан Василь каже, що тут дуже важлива інфраструктура. Побажання єдине – побільше пандусів та звукових світлофорів. Перехід проспекту Свободи дозволено.
Я би сказав, що не дуже. Ну, практично незручно. Дуже багато є перешкод. Транспорт, машини, рекламні щити і недосконалі світлофори, тротуари. От. Хоча, але вже в Ужгороді, в принципі, є багато озвучених світлофорів, я бачу. Хотів би, по крайній мірі, я дожити особисто до соціального розвитку Німеччини. Нарахування, які вони отримують, вони забезпечені всіма тифлоприладами, у них озвучені всі світлофори, у них зроблені всі переходи, пандуси, у них зроблений підхід на вокзалі до поїздів, на автобусному. Тобто інфраструктура міста їхня розвинена, що людина себе чувствує впевнено. Міський голова Ужгорода запевняє, що при ремонті враховують потреби осіб з певними обмеженнями. До прикладу, нові тротуари вже облаштовують з пандусами. Над світлофорами будуть працювати. Працюємо над цими речами, так розумієте, ми не можемо все одночасно зробити. Зараз у нас закінчується капітальний ремонт першого поверху центру надання адмінпослуг, де також буде пандус, де буде можливість також громадянам з обмеженими можливостями безперешкодно попадати в ці приміщення. Також в наших шкільних, дошкільних навчальних закладах обов'язково повинні бути, і ми з цим жорстко контролюємо, щоб були встановлені пандуси. І всі об'єкти, які зараз здаються, це там громадське харчування, це якісь офіси, обов'язково повинен бути цей пандус. Зараз на Закарпатті біля 60 тисяч осіб з різними фізичними вадами. 10% з них – це діти. І щороку їх кількість тільки зростає.